Мимо кордона, и уже там, на территории, собственно, которую оградил этот кордон, на улице Грушевского, вместе с тем, с Европейской площади, вот мимо стадиона «Динамо» проезжает масса машин, автомобилей. Также туда, вы видели это в прямом эфире, проходили ребята в масках, почему-то с битами. Наркут пешел! Это провокация! Это провокация! Я Артем сказал! Тихо! Кожица, кто використовує камни, кто використовує палки, є провокатором. Я ще раз звертаюсь до кожного з вас. Звертаюсь до кожного з вас, хлопці. Не роби дурниць. Вибрати всі палки, викиньте і камни накидати. І що роби? Зрозуміли? Ну, послушай, що тобі говорять. Зрозуміли? Мирна демонстрація. По-іншому. Хлопці, там стоїть Ватовка Беркута. Я прошу вас, не робити вниз. Що ви робите, хлопці? І провокації, так, законно. Ви людей привели, що не організували прохід там. Ти був у Верховній Раді. Що не організували на прохід? Що прохід там не організували на Верховній Раді? Ні. Ти був у Верховній Раді. Як ви дали прийняти цей закон? Хлопці, ви були там провокації! Де самі лідери? Як ви дали? А де ти був? Я не є, я на Майдані стоїмо вже 2 місяці. Як ви дали прийняти цей закон? Ти можеш зробити. Що? Я розглядався. Поясните, дай відповідь мені на моє запитання. Як ви дали прийняти цей закон? Цих законів не було взагалі. Їх взагалі не було. Їх приймали 20 хвилин. Їх приймали 20 хвилин, я бачив відео, там де вся опозиція просто стояла і нічого не робила. Я не знаю, що
вами. Ніхто не знав. Ніхто не знав. Ми не знали цього закону. Ми не знали цього закону. Ви за 20 хвилин не можете щось робити. Ви останні лідери. 20 хвилин їх приймали. 20. Ми не знаємо. Отойдите на Майдан! Ізрадник! Ізрадник! Народ український! Предатель! Предатель! Довго общався з Кличком. Що ти йому питався доказати? Я хотів запитатися, чому ці рішення, які приймалися 20 хвилин, я бачив відео. Тобто він каже, що він не знав, що ці рішення будуть прийматися. Є відео, на якому показано, що ці рішення це не є там одне голосування. Я хотів запитатися, чому, якщо він бачив 20 хвилин, чому він ніяк не помішав цьому, не заблокував. В нього є також сила Верховної Ради, є опозиція. Він мені сказав, дав відповідь на це запитання, що він не знав, не було порядку денного. Якщо ти бачиш, що щось приймають в порядку денному такого, що ти не хочеш, що нема, то заблокуй, не дай, спочатку розберися, потім голосуйте. Всі що люди, що хочуть щось зрозуміти, можуть подивитися відео. Відео все явно видно. 20 хвилин відбувається голосування різними шляхами, це не один закон. І опозиція нічого не робить. Це для мене була крапка, я перестав вірити в цю опозицію. Назад дороги немає. Джерело не зрозуміло. Я бы уехал бы. Не забыть. А где именно, в каком месте ты был? Ну вот, где-то здесь, недалеко отсюда. Пошли отсюда, Паш. Подальше. Друзья, мы, собственно, здесь в эпицентре событий сегодняшнего воскресного, как это ни странно, дня. Просто здесь, возле стадиона «Динамо», проходит невероятное событие. Стреляют, вы слышите, бросают коктейли Молотова, петарды, гранаты, все, что горит и взрывается. Собственно, с чего все началось, вы, наверное, тоже видели в эфире. Вначале подошел лидер оппозиции Виталий Кличко, который попросил у ребят вооруженных с цепями, с битами или палками убрать все эти вещи. Они
собственно, на это не отреагировали, наоборот, пошли штурмом на самого Виталия Кличка. Он подошел после к автобусу и громкоговоритель повторил те же слова, но реакции, как видите, не последовало. Потом мы видели возле этого же автобуса лидера радикала Олега Лешка, который также пытался что-то сказать, но в это время мы уже ничего не слышали, поскольку здесь возле стадиона «Динамо» как раз и начали разворачиваться эти события, когда вот вооруженные с гранатами и с стреляющими, взрывающимися предметами люди в масках начали провоцировать лично. Все, что с этого получается, вы видите на своих глазах.